На ранах сьогоднішнього дня у Харківській області позитивний тест на ковід виявлено 546 мешканців Харківської області. Взагалі, на сьогоднішній день в Харківській області захворіло 18 681 пацієнт на коронавірусну хворобу COVID-19. В закладах охорони здоров'я на стаціонарному лікуванні на сьогоднішній день перебуває 980 пацієнтів, 734 у місті Харків. На сьогоднішній день обласна інфекційна лікарня, Чорнобильський диспансер, 13, 17, 25 лікарня міста Харкова приймають пацієнти хворих на ковід. З завтрашнього дня, з 1 жовтня, починає приймати пацієнтів 18 лікарня, 18 міська лікарня. Місця для госпіталізації пацієнтів є, відмов у госпіталізації на сьогоднішній день не було, допомога пацієнтам надається в повному обсязі. Наскільки розраховано буде 18 лікарня для? Ну, на сьогоднішній день там виділено 50 ліжок, які вже заведено кисень і створені умови для прийому пацієнтів. При потребі кількість ліжок буде збільшуватись, так як і на сьогоднішній день робить 25 лікарня. Вони додатково проводять роботи і відкривають додатково 45 ліжок. А дитяча інфекційка, вона зараз приймає ковідних? На сьогоднішній день в дитячій інфекційній лікарні лежить 67 дітей з підозрою та встановленим діагнозом ковід. Допомога дітям надається в повному обсязі. Взагалі, за весь період на лікуванні перебували, було виявлено 715 дітей з позитивними тестами, і певна частина їх отримувала стаціонарне лікування в умовах дитячої інфекційної лікарні. Скажіть, будь ласка, чи є лікарня, де зараз немає місця, тобто вичерпані ресурси? В кожній лікарні є місця для госпіталізації пацієнтів. А число можете назвати, скільки вільних койок? Ну, ця цифра є динамічною, кожну хвилину вона змінюється. Ну, на сьогоднішній день чи є таке число? Ну, загальна кількість збирається, але зараз ми не дамо вам цю інформацію. Є завантажена якась лікарня? Кожна лікарня має місця для госпіталізації пацієнтів. Скажіть, будь ласка, щодо персоналу, яких спеціальностей не вистачає зараз? Ну, є певний дефіцит лікарів-анестезіологів та лікарів-терапевтів. Ну, всі лікарні справляються з поставленими завданнями. І лікарі, навіть не інфекціоністи, а терапевти, надають допомогу пацієнтам в межах клінічних протоколів. А заявлялось ще, що будуть реконструкцію відділення починати офтальмології, так, у обласній лікарні? Так, обласна лікарня розпочала роботи по приведенню відповідні вимоги офтальмологічний корпус, це окрема будівля на території обласної лікарні, ведуться роботи і по закінченню їх ця лікарня також буде задіяна у наданні допомоги пацієнтам на ковід. А чи є там затримка з грошами або за сесію, тому що сесія відпала, чи є там затримка? Є механізми, відповідно до яких буде проводитись фінансування. Ми сподіваємося, що сьогодні Кабінетом міністрів буде прийнята відповідна постанова, яка дозволить ці роботи проводити за спрощеною тендерною процедурою. Цю пропозицію подала Харківська обласна державна адміністрація, і ми сподіваємося, що ця пропозиція буде підтримана. Така ж процедура була задіяна по проведенню кисневих трас. Впроваджена спрощена процедура, ця пропозиція також надходила від Харківської обласної державної адміністрації. А щодо реанімації в інфекційній лікарні? Закінчуються проєктні роботи і відповідно ми очікуємо цю постанову, яка дозволить в найкоротший термін привести це відділення у відповідний вигляд. Можна ще уточнити, будь ласка, щодо епоксового заводу. Було повідомлено, що 30 вересня повинні було підготувати інформацію щодо захворюваності ось в Новокуварському районі. Проведено аналіз захворюваності, цифри є у департаменті міста і департаменту обласного, відповідний лист направлено на голову обласної державної адміністрації. А що це саме за хвороби, якщо? Ну, всі хвороби, якими хворіють пацієнти. Як на території поліклініки, яка обслуговує коксохімзавод, так і інші поліклініки міста. Всі люди хворіють на однакові хвороби. Ну, тобто в тому районі підвищування захворюваності, це виявлено? Нема чіткого зв'язку. Із по окремим патологіям є збільшення хвороб, по іншим патологіям є зменшення кількості хвороб. Ця цифра кожен рік є динамічною і зменшується чи збільшується у відповідності до там кліматичних та інших умов. Ну, тобто її не можна
порівняти з іншими районами, про це маємо. Щоб чітко сказати, що там є збільшення всіх захворювань, то ні. А в чому ви вбачаєте, що така кількість 546 виявлено? І трошки детальніше про кисневі траси, чи вже до наступних лікарень почалися роботи, чи чекають ще гроші? 546 чоловік, чому така велика цифра? Тому що населення не виконує вимоги, які пропонує міністерство, носіння масок, соціальна дистанція, обмеження відвідування місць з більшим скупченням людей. В транспорт не виконуються вимоги носіння масок і завантаженості транспортних засобів. Це приводить до збільшення мешканців Харкова, які мають позитивний тест на ковід. Тобто порушення ще більше їх стало, так? Ну, на превеликий жаль, да, люди ігнорують вимоги, які пропонують медики, і це проводить до збільшення кількості пацієнтів з позитивним ПЛР-тестом. І кисневі трати, чи почалися в міських лікарнях роботи збільшення кисневих? Кожна лікарня веде роботи щодо збільшення кисневих точок. На тому тижні обласна державна адміністрація закупила 16 апаратів ШВЛ, які були передані в заклади охорони здоров'я. І наразі, на сьогоднішній день, крім проведення кисневих трас, проробляється питання закупівлі кисневих концентраторів. І там вже була встановлена норма, скільки має бути кисневих? 80%. Да. Ми зараз на якому показнику, скільки нам ще треба до 80%? Ну, 50-60% на сьогоднішній день, але коли закупимо концентратори, ця цифра відчутно збільшиться. І роботи по проведенню кисневих точок проводяться в кожному закладі. Скажіть, будь ласка, ще питання щодо захворюваності коронавірусом в обласній раді. Скільки людей зараз лікується, скільки на самоізоляції, скільки з підозрою, та чи будуть якісь проводити? Ми не виділяємо кількість пацієнтів, які захворіли по закладам та установам. Можна ще, будь ласка, уточнення щодо механізмів, якщо ви можете їх називати, як надати гроші без проведення сесії? Кошти, ну? Кошти на реанімацію, на автомагічне відділення? Заклад має кошти, які він отримує по фінансуванню від Національної служби здоров'я, і ці кошти можуть бути використані на проведення ремонтних робіт. А якщо їх не буде вистачати, після сесії ці додаткові кошти надійдуть з обласного бюджету. І щодо строків початку будування реанімації і будівельних робот у відділенні? Закінчуються проєктні роботи, і ми сподіваємося, що найближчий час, коли буде постанова Кабміну щодо спрощеної процедури, ці роботи почнуться. А так, в обласній клінічній лікарні проведення робіт ви ще не знаєте? Там вже почалися роботи. А, почалися. А скільки мене тривають, можливо, тиждень-два? Ну, роботи почалися. Чи відомо вам є випадок, що жінка в Харкові народила дитину, у жінки був підтверджений коронавірус, у малюка також коронавірус підтвердили. Чи відомо вам про цей випадок і чи він єдиний в Харківській області? Що зараз з малюком? Малюк в задовільному стані отримує медичну допомогу. Ковід у дитини негативний, знято діагноз ковід, мати, да, має носійство, має позитивний тест ПЛР, і це не перший випадок, коли жінки з позитивним тестом ПЛР народжують дітей. Допомога таким жінкам і дітям надається в повному обсязі. Це перший випадок у Харківській області? Це не перший випадок у Харківській області. Чи є якісь симптоми у жінки? Жінка породіль почуває себе задовільно. А у малюка робили йому один раз тест, чи це вже другий раз? Дитині робили два тести, і на сьогоднішній день результат ПЛР-тесту негативний. А перший був позитивний? На сьогоднішній день результат ПЛР-тесту негативний. А де саме вона народжувала? Всі вагітні діти народжують і народжуються у другому пологовому будинку, який визначений як заклад, який надає допомогу вагітним жінкам, які мають позитивний ПЛР-тест і страждають на коронавірус. Коронавірусну хворобу. А коли народилася дитина, перепрошую, можна розповісти? Ну, п'ятницю. П'ятницю. Даруйте мене питання стосовно медичних закладів, які надають лікування людям з ковід. Які зараз там існують нагальні потреби? Ну, наскільки знаю, в Харківській інфекційці є проблема там з комунальними умовами. Що ви називаєте комунальними умовами? Ну, там опублікували інтерв'ю, там казали, що проблема з ліфтами, наприклад. Ну, взагалі, які зараз проблеми в цих закладах? Ну,
значна частина закладів охорони здоров'я потребує проведення поточного ремонту. Ліфти в інфекційній лікарні працюють. Можливо, з часом, коли закінчиться епідемія, чи під час проведення ремонту і створення відділу інтенсивної терапії, частина ліфтів буде чи відремонтована, чи замінена. А нема якоїсь нестачі медикаментів, наприклад? Нестачі медикаментів, які спрямовані на дані допомоги суто від ковіду, нема. А лікування супутніх захворювань потребує певної участі пацієнтів у лікуванні цієї супутньої патології. З таким підвищенням кількості нових хворих на коронавірус, чи є загроза, що регіон перейде до червоної зони, зупиниться транспорт та школи там вищі перейдуть на дистанційну форму освіти? Ну, коли ми отримаємо рішення про вхід в ту чи іншу зону, тоді буде прийматися відповідне рішення і будуть організовуватись відповідні заходи.